З вами «Грані війни» в студії Андрій Глухенький. Ми сьогодні будемо говорити про важливу таку тему – це як не втратити себе на фронті. І, власне, психологічні наслідки перебування на фронті, як адаптуватись, як інтегруватись в мирне суспільство, в тилове, принаймні, суспільство, бійцям, які пройшли фронт. У нас в гостях Андрій Казінчук, військовий, власне, психолог і ветеран АТО. Так. Доброго дня, пане Добрий Андрій. Тема не нова, на жаль. Більше 4 років триває ця війна, так. І ми про це постійно говоримо. І розпочнемо, напевно, з цієї такої гострої, з гострого моменту. Наскільки держава за ці 4 роки включилась в реабілітацію ветеранів, і наскільки можна сказати, що вибудована якась програма по тому, щоб бійці після фронту не відчували себе залишеними або якимись душевно, можливо, десь пораненими, а все ж таки повноцінними громадянами суспільства? Держава, принаймні, хоче вийти із цього постсовєтського сервісу. Надамо кожному увагу, підтримку, і на могили ми обов'язково 2 гвоздики покладемо. Поки що я не можу сказати про ефективність цього. Пишуться закони, щось приймається, але, на жаль, це такі якісь популістські штуки. Тому що є дуже такий конкретний чинник. Запитайте у такого рядового Володі, там, тебе все нормально? Ну, держава тобі там допомагає? От, і Володя вам скаже, що ну, дайте землю, мені обіцяли. І наразі ця велика купа, купа пільг, вона не відповідає адаптації. Тобто кількістю нас защемили просто пільгами. Там, є пільга, там, щоб дрова привезли додому, наприклад. Я не знаю, як це практично використати, щоб реально їх привезли. Але то, що це не являється складовою адаптації, це точно. Тому що всі пільги, які зараз є, це не пільги, а подачки. На тобі ось щось. В західних країнах, я не можу сказати, що там ідеально, але принаймні всі пільги підлаштовані на те, щоб ветеран розвивався. Наприклад, про навчання. Так? Ну, він має 100% стипендію, щоб не платити за навчання, але він має поступити сам. Тобто вудочку дають? Дають вудочку, так. Або, наприклад, іде не просто якісь... У нас є пільги для працевлаштування. Наприклад, має ветеран додаткову відпустку по своєму УБД. І це є проблемою насправді. Тому що роботодавці, він каже, слухай, нащо мені тебе брати? З двома відпустками. Мені треба додаткову відпустку. Не дай Бог, я тебе звільню. Крім того, що в мене будуть етичні проблеми, я ветерана звільнив. У мене ще можуть бути проблеми там, ну не проблеми, а якісь труднощі і з центром зайнятості, якимись такими штуками. Невигідно. Тобто ці пільги заважають. Дивіться, пане Андрію, якщо ми заговорили буквально в 2 словах цю тему, дехто каже, що монетизація – вихід з таких ситуацій. Так. На ваш погляд, так і є. Так, але не дурна монетизація. Що таке дурна монетизація? Це коли неефективно. Ну, там, наприклад, платити там транспортні ці, компенсація за проїзд. За проїзд, так, і вона там оплачується так, як вони це інтерпретують. Для нас монетизація – це коли ветеран може дійсно щось зробити. Ну, для нас це в бізнесі. Важливо. Наприклад, щоб були якісь там податкові пільги, і при цьому, щоб не користувалися цими якісь інші люди. Ми візьмемо ветерана собі і будемо там економити на пільгах. Ну так, зрозуміло. Це неправильно. Наприклад, якщо ветеран сам відкриває бізнес, реальний, оце було б круто. Податкові канікули або щось на так, кшталту. Тому що він не може нічого не робити, бо бізнес все одно, розумієте, ветеранський бізнес, вибачте, це бізнес. І він іде не по законам соціальних штук, що я горів в танку. Ну, ні, так. Це закони бізнесу. Заробляння грошей, все. Абсолютно. Just business, нічого особистого. І там є дуже кльовий фактор. Якщо в мене є дохід, або я виходжу в ноль, ти молодець. Якщо ні, ну, скільки треба годин в танку горіти, щоб ти був красавчиком? Скільки треба з'їсти в бізнес-ланчу, щоб стати бізнесменом? До речі, якщо ми говоримо про те, що є складнощі в адаптації, так. Відразу хотілося б поговорити про цифри, принаймні ті, які озвучувались час від часу, вони різняться. Наприклад, там Матіос свого часу говорив про одні цифри і так далі. Будемо говорити про страшні речі, у нас є теж публікації. Це було оголошено близько місяця назад, що близько 1000 ветеранів АТО покінчили життя самогубством. Угу. І в нас є теж публікація на обозрівателі, зараз можемо її побачити. Взагалі, чому так відбувається і чи є якась, знову ж таки, після цих цифр, після того, що говорив навіть військовий прокурор, якась реакція держави, яка говорить, блін, ми зробимо все для того, щоб цього не відбулося? Хоч якісь цифри з'являються. Раніше у нас не було, у нас було облік виключно військовослужбовців, чинних, active service, хто покінчив життя самогубством. А ветерани, ну не було там обліковано, що це ветеран був.
Навіщо треба це робити? Для того, щоб зменшити ці цифри. Нема жодного збройного конфлікту, війни і так далі, наслідки якого не було би суїциди. Питання в цифрах. І в цифрах маються не кількості, а відсотків. Ті ж американці дуже багато ветеранів, надзвичайно багато. Там ну, якось психологічно важко в цифрах рахувати. Вони рахують в відсотках. Мені також це зручніше, тому що нам необхідно їх знижувати. Що держава робить? Ось облік. Вже добре. Для першим кроком є визнання проблем. Тому що коли військовослужбовець стає ветераном, він одразу не має нічого спільного із Міністерством оборони, Міністерством внутрішніх справ, він приходить до іншого міністерства. Ну там Мінсоц, наприклад, або МОЗу. І з попередження суїцидів поки що не на часі. Ну, принаймні, цього не видно. Які можуть бути комплекси чи заходи? Ну, це інтеграція, ресоціалізація, адаптація і являється найпершим кроком. Дивіться, якщо сказати, ось ми говоримо про відсотки, це за даними, вони не так часто публікуються повністю, принаймні за офіційними даними втрат, так, на фронті більше 2300 близько загиблих так. бійців на фронті. І ми бачимо оголошені цифри тисячі. Тобто так. це майже 50% від загальної кількості загиблих. Якщо від загальної кількості з суїцидами, то це третина виходить, 30%. Або 50% від загиблих – це суїцидники. Там трохи по-іншому, бо тисяча – це не за рік. Це загалом. Це загалом. Але я назвав цифру загалом загиблих офіційні цифри теж на фронті. 11 тисяч. 11 тисяч – це, знову ж таки, з місцевими мешканцями. Так, так, з місцевими мешканцями. А я кажу військовослужбовцям. Люба цифра, яку б ми не назвали, один суїцид – трагедія, звісно. Звичайно. Сказати, чи хочемо ми щось зробити для зменшення? Тому що, і взагалі, які наслідки суїциду? Бо якщо забрати емоції, і етику навіть забрати, і цинічно почати говорити, що таке суїцид для України? Після того, як був вчинений суїцид, випадає взагалі із радарів цілий пласт. Ну, там родина йде, там якісь близькі люди, ветерани-побратими. Для яких вони можуть по-різному відноситися, але вони впадають. Тому нам треба розуміти, що для того, щоб ми могли бути на рівні, плюс ми ще ведемо війну, нам необхідно цю цифру зменшувати і запобігати якоїсь конкретної політики чи стратегії, що запобігання цього, ну, принаймні, я не знаю, що нам треба щось зробити. Я розумію, що, як правило, завжди індивідуальні є причини до того, щоб людина робила цей страшний завжди. І незворотній шлях. Але при цьому, ось ну, те, що я читав, коли відбувались такі речі, спогади інших ветеранів, спогади або реакцію. І вони дехто говорив, що є певний етап, коли ти повертаєшся, спочатку ти відчуваєш це, потім пробуєш це, потім не виходить в тебе з сім'єю налагодити контакт, друзі відходять, і ти все більше і більше навколо тебе вакуум. І от так. в цьому вакуумі людина приймає іноді такі рішення. А як з цим боротись? Чому це відбувається? Людина, взагалі, все наше суспільство, воно таке, звикло виживати. От. І тут людина, яка звикла виживати, їде на війну виживати в іншому розрізі. Конкретно вже виживати. Тобто, все. Коли ми впадаємо в такі дуже стресові, важкі ситуації, у нас включається скільки функцій організму і психіки, що ми про них навіть не здогадувались. Це як мобільний телефон, ми використовуємо 11% там, можливостей. Та? Отут, а тут ще більше, точніше, ще менше ми використовуємо. Тут все включається, людина вижила і приїжджає назад. Тут виживання також є, але ну, не таке. Для того, щоб вижити на війні, все стає чорно-білим, тобі, ти не можеш вижити один, тобі необхідно співпраці зі своїми побратимами, бо це на рівні виживання. Повернення назад, маленька ейфорія, все супер. Є туалет для одного, а не для батальйону. Їда тепла, ну і таке інше. Але при цьому є якісь речі, які ти не сильно цінишся на фронті. Там, наприклад, немає цього плеча, навпаки, тут плечей багато, в метро може бути. Але то все ні о чому. І ти розумієш, що ну, є нещирість якась. Ти це відчуваєш. Для того, щоб вижити там, ти це відчуваєш просто всіма фібрами, підсвідомістю. Сім'я може опасатися або занадто сильно нападати. Плюс всі, хто ну, вимоги якісь. Ветеран прийде, порядок наведе. Серйозно? Там воювати, тут порядок наводити, дайте щось відпочити. І знову ж таки, є дуже багато острахів. Є стигма соціальна, в тебе, мабуть, є граната. В тебе є ніж, ти мене зараз заріжеш.
Або так, ну скоро мій чоловік має почати пити, бо я читала там в соціальних мережах, що буде алкоголізм. І щоб оцього не було, починається таке от нападання. Знайди роботу, стань людиною, чого ти довго лежиш на дивані, і щось хочуть. Нерозуміння – це коли люди починають експертну оцінку свою включати. Чому вони включають цю оцінку? Для того, щоб себе виправдати. Для того, щоб заробити травматичний досвід або травму, не обов'язково їхати на війну. І люди, які травмовані тут, зустрічаються із людьми, у яких є травматичний досвід з фронту, і воно перехрещується. В результаті є дуже багато причин, чому суїцид коїться, але нема завжди якоїсь одної причини. Ну, там дівчина кинула або жінка пішла. Це накопичення, завжди накопичення. Тобто відбувається така ефект сніжного кома. Так. Він намотує, і потім людина починає, в принципі, розуміти, що вона втрачає взагалі будь-які зв'язки з соціумом. Вона втрачає сенс. І плюс біль. Більшість, ну, у чоловіків, принаймні, те, що ми досліджували, той рюкзак, який ми тащимо з собою, він більше всього переповнений виною. За те, що зробив, і за те, що не зробив, міг би зробити щось. Плюс ця вина, біль втрати, і воно все накриває. І для того, щоб обрізати оцю біль, люди часто йдуть на такий вчинок. Але як це, як соціум до цього відноситься? Релігія, так, суїцид – це гріх, там, обов'язково пекло. Я не знаю, чи можна так говорити в ефірі, що відноситись до цього більш поважно, не до вчинку, а до особистості. І ми це називаємо люди, які не пережили наслідки війни, а не самогубець, ну, так, суїцидник. Ну, тобто не змогли адаптуватися. Не змогли адаптуватися. Пане Андрію, у нас невеличка пауза, після якої ми повернемось, будемо говорити про важливі, дійсно важливі для нас всіх речі. Лишайтесь з нами. Ми продовжуємо наш ефір «Грани війни». Нагадаю, у нас в гостях Андрій Казінчук, військовий психолог, ветеран. Ми говоримо, ось говорили про суїцид, про те, що людина приймає це рішення і таким чином начебто ставить крапку на своїх проблемах, як вона це собі уявляє. Є інший прояв. Є прояв агресії, який теж всі бояться, всі постійно лякають афганським синдромом. Так. Тобто прийдуть ветерани, почнуться збиратись в банди, почнуться стріляти, різати. Дійсно трапляються різні ситуації. Так. І доволі часто ЗМІ акцентують увагу. Ветеран не ветеран. Навіть коли людина не є ветераном, просто в нього десь там татуювання з армії ще з часів там срочки 10 років назад, все одно починають шукати якісь зв'язки за то, щоб виявити їх. У нас теж була інформація, ось нещодавній випадок, коли гранату людина кинула в Франківській області, теж особисті мотиви, кинув гранату, 9 поранених, здається, що 10. Так. Це відбувається. Чи можна говорити, що ветерани в цьому теж особливі і якось особливе ставлення повинно бути, щоб такого не траплялося? Агресія, тут набагато все простіше, це захисна реакція. Для того, щоб вижити на війні, проявляються реакції дуже прості, вони не то, що прості, вони елементарно банальні, бо вони ще від тваринного світу пішли. Агресія необхідна для того, щоб знищити загрозу. І то, що агресія проявляється, це означає, що він принаймні так себе витягує зі свого стану. На жаль, агресія може бути надзвичайно там, та, що переходить межі законності з тою ж гранатою, з побоями там, чи вбивствами, і тут нічого хорошого немає. Тому що, якщо запитати ветеранів, отак от взагалі, або публічно, або просто так, як ти відносишся до того, щоб з війни додому гранату вести? Я не пам'ятаю жодного ветерана, який сказав, ну, кльово, ну, звісно, треба показати, ну, піду я на дискотеку, а там женський пол, ну, як вони мене звернуть увагу? Граната, і одразу, Боже, Валера, ми тебе любимо. Такого не було ніколи. Що таке агресія? Агресія – це результат на якийсь тригер, подразник, почув оціночне судження про тебе, або обезцінення таке. Ми знаємо, як ви там воювали за сина президента, от, а не за якісь таке. І все, одразу йде цей агресивний стан. Що робити? Так. По-перше, не варто оцінювати. Ну, якщо ви не являєтесь, не були там, не варто. Не знаю, мене на моїй війні, там Бог погладив по голові, я не потрапляв в засідки, я не був в Іловайську і в Дебальцево. Я не можу розказувати, як, хоча я був на війні, що, як там в Іловайську треба було, мене там не було.
серйозно. Я дуже багато спілкуюся з цими хлопцями і дівчатами. Читаю, але мене там не було. Друга штука – критика якась. Критика – це також оцінювання, тільки зі знаком мінус. Можливо, також не варто. І якщо ви вже стали в цій агресії, не накалюйте обстановку. Вам треба вижити зараз. Бо ветеран під час агресивного стану – це так званий стан ефекту. Це не оправдовує його. Це, вже це пояснює ситуація. Механізм. Це механізм, йому зараз треба вижити, він навчився виживати. І одним із варіантів це от знищити. Часто ветеран може там розбити склянку об стінку. І це дуже круто. Це він таким чином позбавляється частини цієї агресії. Він міг розбити череп якійсь людині, він обрав склянку, він красавчик. Ну, тобто вже. Йому можна руку потиснути. Так, дякую, що ти мені врятував життя. До мене приходить ветеран і каже, слухай, в мене така ж ситуація тільки що була. Я їхав, мене підрізали, мені почали кричати, і мені захотілося вбити цю людину. Я кажу, що ти зробив далі? Ну, матюкнувся на нього, і що? І ми роз'їхались. Я кажу, дякую, ти тільки що врятував людину. Бо різниця між я хотів вбити і вбив, вона дуже маленька, але ти її застосував. Ну, це людське життя, врешті. Так, це людське життя. І потім... Два навіть. І потім ти понесеш відповідальність так, за це. Так, тобто два життя. І страждати будеш не тільки ти, твоя сім'я, там, сім'я цієї людини. Наслідки надзвичайні. Власне, ще одна тема, яку хотілося б зачепити. Ми спілкувалися з приводу бізнесів ветеранських. Так. І все ж таки ми зачепили цю тему також, як важко інтегруватись і як важко спілкуватись з роботодавцями, ветеранами, які повертаються з бойових дій. І ось, власне, в нас є сюжет Євгенія Янченко, медик 25-го батальйону Київська Русь. Вона розповіла трошки нам про це. Дивимося його, потім говоримо. Чому я кажу, що важко саме ветерану так, підлаштуватися? Тому що соціуму важко прийняти. Ми всі повертаємося з таким відчуттям надмірної справедливості, так? Надмірного взагалі відчуття якогось там інтуїції, всього іншого. Воно дуже загострюється. І чому кажуть хлопці там простіше? Тому що там чорне і біле. Нема ні сірого, ні рожевого, ніякого. Там просто чорне і біле. Сюди повертаєшся, тут зовсім все по-іншому. Тому важко, важко підлаштуватися. Це проблема як соціуму, так і ветеранів. Важко підлаштуватися один під одного. Що хлопці не розуміють, як це він прийшов і елементарно там Жеку треба хабара дати. Він прийшов, а як це він не може елементарно там свою дитину зводити і зробити щеплення. Да? Треба або хабара дати, або ще щось, або ще щось. Ніхто ні за що не відповідає, вони не розуміють, за що вони взагалі там воюють. Чому так? Вони там воюють, а тут нічого не змінюється. Лише потім приходить вже до них, да, там взагалі розуміння, що, власне кажучи, для того там і воюємо, щоб тут могли за ручки триматися, ходити до кафе, розважатися, працювати, там, обіймати своїх коханих. Так? Воно потім вже приходить. А спочатку дуже важко. Тому десь в якійсь мірі ми всі ділимо трошки. Там ветерани, ветеран, свій, не свій. Да? Тут є таке. Від цього нікуди не дінешся. Ось, власне, про що пані Євгенія сказала, так, це цікава річ з приводу того, що все одно таке особливе ставлення з'являється як ветеранів до того, що відбувається навколо, загострене відчуття справедливості, загострене відчуття взагалі життя і процесів. Ну це знову ж таки природньо, тому що інстинкти треба було загострювати, щоб вижити в екстремальних умовах. Інакше тебе не вижив. Так, тобто це цілком зрозуміла причина. З іншого боку, чи можна щось порадити людям, які не пройшли цього всього, в плані того, що в повсякденному житті, в поведінці. В нас ми маємо таку велику шкалу, з одного боку пієтет, тобто це відразу на п'єдестал, людина, яка повернулась, це герой. І так далі. Так. А герой може бути десь своїми недоліками, тому що він все ж таки жива людина, як мінімум. На жаль, так. І з іншого боку, є інше, це якийсь псих, в нього чи граната в кишені може бути, він там людей вбивав. Аватар, наркоман там і так далі. Тож багато стереотипів, які тягнуться, на жаль, ось тут, в тиловому житті, за ветеранами. І як в повсякденному житті можна ставитись, говорити, чи варто це підкреслювати, яким чином поводити себе, щоб не провокувати з одного боку, з іншого боку, щоб просто всім було комфортно, в першу чергу цій людині. Мова йде про образ ветерана. Так. Хто такий ветеран? Ну, це герой, чи це якийсь небезпечна для суспільства людина? Ні то, ні то. Наприклад, у самій у спільноті ветеранській ми абсолютно знецінюємо героїзм. Ми його нівечимо і
для нас герой – це та людина, яка вже не повернеться звідти. Бо для нас геройство – це щось занадто пафосне, і воно синтетикою так несе. Часто ми десь сидимо в якомусь закладі, спілкуємося, і хтось із нас виходить в туалет, і ми можемо казати: «Герою, повертайся живим». От. Тобто неприємні ці речі насправді, тому що ми знаємо, що сталося. Може це, але з точки зору суспільства, не можна казати, що цим не можна користуватися. Отже, хто такий ветеран? Ветеран – це людина, яка така ж сама людина, як ви, до якої додався досвід. І я не буду казати травматичний чи навпаки класний якийсь досвід. Це досвід. І це треба враховувати. Для того, щоб як спілкуватися з ветеранами, як і з простою людиною, тільки дуже часто люди, спільнота спілкується і з ветераном, і з почуттям своєї вини. Наприклад, ой, там я не був на війні. Та не такі ви ж там уже й хотіли, все одно всі бухаєте. Або у мене була сім'я, і я не міг піти на війну. Окей, ти не мусиш. Просто скажи, що я не хочу йти на війну, я боюся. Я знаю двох людей, які сказали, я боюся, і це треба бути надзвичайно мужнім, щоб таке сказати. З точки зору, якщо брати роботодавців, наприклад, чи варто брати ветеранів? Не набирайте героїв собі на роботу. Візьміть собі електрика, і він може бути ветераном. Це теж окей. Ветеран, цей досвід, який він там, це ж не обов'язково стріляти, вбивати, чи там артилерію наводити. Це людина, яка знає, що таке увага. Це людина, яка знає, що таке ієрархія, не знає, що таке дисципліна. Він може бути занадто недисциплінований, але він дуже знає, що таке дисципліна, бо щоб вижити, там не вийде з хаосом. Це людина, яка знає, що його відділ, департамент, фірма – це така ж сама штука, як і батальйон, взвод, рота, а ми маємо бути найкраще. Запитайте у десантника, хто найкраще на війні. Десантура! Ніхто, крім нас, і так далі. Да. Піхоту запитайте. Вони кажуть, всі, звісно, круті, але насправді піхота там круче всіх. Запитайте військових музикантів, хто найкрутіше. Без музики не було би оцього задору. І так кожні. Тобто на цьому можна грати навіть. Так, беріть ось це, і він буде рвати, він буде педаліть за ваше це. І для того, щоб захистити це, він буде. Чи є ризики? Їх повно. Але на рахунок працевлаштування, у нас є проблема взагалі працевлаштування в Україні, не працевлаштування ветеранів. І чому цей феномен з виникнення ветеранського бізнесу? Не тому, що ніші були вільні, тому що деяким ветеранам вони не могли йти в лінійними. Вони не могли працювати із тими людьми, для яких на першому місці гроші. Ми нормальні люди, ми хочемо грошей. Але це в нашій пріоритетності точно не перше. Тобто система цінностей зовсім інша. Абсолютно інша. І там не в тому плані, що якщо в тебе є твій продукт, і в тебе немає місії твоєї, а просто заробити грошей, скоріше всього, що ви не спрацюєтесь. То, що гроші являються фактором розвитку, це супер. Але ні в якому разі не можна говорити про те, що так, нам треба гроші, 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 і місії немає. Дивіться, пане Андрію, у нас несподівано абсолютно тема випливає зовсім інша. Хвилина, тезово. Ми говоримо про місію, про іншу систему цінностей. Ми поговоримо про те, що в нашому політикумі система цінностей давно знівечена так. І має абсолютно іншу форму, протилежну тій, яку має мати. Так. Чи можна говорити, що ветеранів варто залучати в політику і, власне, до роботи в державному секторі? Так, почали вже експерименти в цьому плані, тому що перші експерименти вони були абсолютно невдалі. Ну так, це спекуляція була. Так, це була спекуляція, гра на голоси. Зараз ми почали з іншого. Ми почали з навчання. Що таке державотворення, що таке взагалі держава як інституція, яка наша роль. Сказати, що це 100% буде класний результат, або всі будуть боятися з ветеранами, щоб щось там зробити, не в цьому річ. Оце система цінностей, яка є, і вона, це таке саме, як в бізнесі. Чому ці бізнеси називаються ветеранськими? Тому що система якості. Ніхто не буде казати, що у Ігора саме погана шаурма. Скажуть, що оця ветеранська, от вона взагалі ніяка. І це рівень відповідальності. Кава, нігті, сервіси якісь. Ми кажемо, що ветеран – це знак якості. І ти несеш відповідальність як перед соціумом, так і перед тими людьми, у яких такі самі досвід. Тобто ми найближчим часом можемо побачити політичні сили, сформовані за цим принципом, так. За вашим аналізом. Так. От на рахунок політичних сил я не можу сказати, що цілком. Громадські рухи, скажімо. Громадські рухи однозначно. Точно раз. Так. На цьому, я думаю, що оптимістичному моменті ми закінчимо сьогоднішню розмову, хоча сподіваюся, що побачимось в нашій студії. Близько. Життя триває, точиться війна, лишайтесь з нами.